Друзі, 2022 рік багато з нас, як би могли, викреслили б зі свого життя. Але все нове народжується у стражданнях. І зараз на наших очах з'являється нова Україна, нова європейська держава. Я впевнений, що ми вистоїмо і нам вистачить сил обов'язково позбутися російської імперської спадщини. Я також, як і ви, сподіваюся, що новий рік принесе нам перемогу. І ми побачимо очі наших рідних та близьких. Добро обов'язково переможе зло. З Новим роком та слава Україні! And with any doubt, keep fucking rocking! Come together на Радіо Рокс!